ЄС має збільшити військову підтримку України у відповідь на російські атаки Одеси. Про це заявив глава європейської дипломатії Жозеп Борель перед початком Ради міністрів ЄС із закордонних справ. На ній обговорюють і подальшу підтримку України, а також експорт українського збіжжя. До засідання долучиться міністр закордонних справ нашої держави Дмитро Кулеба. Те, що відбувається в Одеському порту, це дуже серйозна ситуація. Є лише одне рішення – збільшити військову підтримку України. Якщо їх бомбардують, ми повинні забезпечити протиповітряну оборону. Якщо росіяни використовують безпілотники, ми повинні надати їм засоби для знищення цих безпілотників. Масовані атаки останніх трьох ночей вимагають від нас відповіді. Відповідь може бути лише одна – надання більшої кількості військових ресурсів. Росія може атакувати цивільні судна у Чорному морі та звинуватити в цьому Україну. Про це попередили у Білому домі. Там повідомили, що росіяни встановили додаткові морські міни на підходах до українських портів. А напередодні у Міноборони Росії заявляли, буцімто будь-яке судно, яке прямуватиме до портів України, розглядатиметься як потенційний перевізник військових вантажів. У Білому домі назвали це спробою виправдати російські атаки на цивільні кораблі. Там наголосили, Росія використовує продовольство як зброю проти всіх людей у світі. Вже другий день поспіль ми бачимо, як Росія погрожує суднам у міжнародних водах. Вони атакують Одесу, яка є основним портом для відвантаження українського зерна. Нині весь світ має чітко зрозуміти, що Росія використовує продовольство як зброю не лише проти українців, а й проти усіх людей у світі. Передусім проти найбільш слаборозвинених країн, які залежать від зерна з цього регіону. 30 бойових зіткнень відбулося на сході України минулої доби. За даними Генштабу ЗСУ, на Бахмутському напрямку росіяни намагалися відновити втрачені позиції поблизу Приютного та наступали неподалік Богданівки. Втім, без успіху. Наші захисники втримали позиції. Крім того, тяжкі бої тривають за Курдюмівку. Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви. Наступ сил оборони триває і на півдні. На Мелітопольському та Бердянському напрямках наші військові поступово просуваються. Мають успіх на відрізках Мала Токмачка-Вербове, Новоданилівка-Роботине. Закріплюються на досягнутих рубежах. 530 російських військових задвохсотились минулої доби. Допомогли їм у цьому українські захисники. За підрахунками Генерального штабу, від початку повномасштабної війни наші воїни демілітаризували понад 240 тисяч окупантів. Подбали і про техніку ворожого війська. 6 танків і 6 бойових броньованих машин перетворились на купу обпеченого металу лише за минулу добу. Не стало в загарбників 19 артилерійських систем. Навічно замовкли ще 3 реактивні системи залпового вогню ворога. Установок ППО «Москолоти» теж поменшило на 3 машини. Ну і захисники українського неба подбали про 33 військові дрони росіян і 14 їхніх крилатих ракет. У ворожому автопарку теж зміни. 29 військових автівок і 2 машини їхньої спеціальної техніки примусово заглушили мотори. Одним із найгарячіших напрямків на сході країни лишається Бахмутський. Українські воїни атакують із південного та північного заходу. Бої тут тривають 24/7. Поруч із бійцями на передовій перебувають бойові медики. Це лікарі-воїни, які борються зі смертю на фронті. То як відбувається бій і роботу янголів-рятувальників, бачила наша Євгенія Китаєва. Так, плюс зараз підготуємо, я допоміг. Все, давай, погнали. 4 повні. Давай, 4 повні. 4 повні. Давай. На північних підступах до Бахмуту тривають тяжкі бої. Українські воїни контратакують. Росіяни у цих боях зазнають величезних втрат, але безупину підтягують резерви живої сили. На цій ділянці фронту з ворогом б'ються піхотинці 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Готовності 4 швидкі вогонь. Постріл! Артилеристам надійшла команда швидко вразити ворожу ціль. Хлопці працюють на самохідній гаубиці 2С1 «Гвоздика». Це радянська 122-міліметрова гармата. На перезарядку йдуть лічені секунди. І знову постріл. Ось
кожній ділянці фронту, то відіграємо дуже велику роль, так само, як і механізовані підрозділи, які прикривають першу лінію, ми прикриваємо їх. Роботи багато, московиті, як на них кажуть, дуже лізуть з усіх сторон. Та хоч скільки б кидала Федерація живого ресурсу, все ж відтіснити чи зупинити українських армійців їм не вдається. Ворожі артилеристи нині працюють менш інтенсивно. Це не можна назвати снарядним голодом, пояснюють бійці. Однак випускають окупанти лише половину снарядів порівняно з початком повномасштабного вторгнення. Ми ворожі сили виснажуємо, і де бачимо, є слабинка в лінії фронту, ми намагаємося туди вклинитись і відігнати. Піхотинці докладають неабияких зусиль, аби крок за кроком відтісняти окупаційні війська. Більше всього, що наступальний бій, він тяжчий. Це треба прорвати першу лінію оборони, це треба, тим більше вони дуже сильно мінують. Протипіхотні, протитанкові міни. Доки йде бій, артилеристи перепочинку не мають. Безперервна війна не минає без поранених і загиблих. Ми рушаємо до стабілізаційного пункту 57-ї бригади. Він розташований за кілька кілометрів від лінії фронту. І це перша інстанція, куди доставляють усіх поранених із поля бою. Завдяки несамовитій відданості медиків тут рятують життя. Тут мотають, тампонують, знеболюють. Одночасно працює по кілька бригад. Рухи і дії лікарів-воїнів відточені до автоматизму. Все роблять хвацько, але спокійно. У стабпункті задіяні всі рівні медичного персоналу. Тут працюють хірурги, анестезіологи, травматологи, лікарі загальної практики. Заміна пов'язок, зупинка кровотечі в рані, прошиття, перев'язка судин. Тобто ви тут навіть прошиваєте судин? Навіть прошиваємо судин. Хірурги працюють, роблять свою роботу. Головне завдання усього цього великого бойового медичного організму – стабілізувати бійця і якнайшвидше переправити пораненого до стаціонарного шпиталю. У наших умовах, якщо з поля бою вести на шпиталь, виходить дуже довгий шлях, довге плече, як кажуть. І в транспорті, в машині. Майже неможливо стабілізувати повноцінно, щоб довести до шпиталю. Ми втрачали дуже багатьох. Ботинки, документи. Заберем, вещи заберем. Спроси вещи. Забрали вже все. Юркові пощастило. Він зазнав легкого поранення стегна, коли евакуйовував побратима із поля бою. Ми побратима несли. Ага, ну виносили десь з позицій? Так. Да. Знеболили вас? Да. Як ви себе зараз почуваєте? Нормально. Взагалі, як на ньому обстановка на фронті? Дуже. Гаряче? Гарко, так. Ми ж повертаємося до хармашів-піхотинців. Їхня робота не стихає. Ми військові, у нас одна мотивація. Нас повернуть наші кордони 91-го року. Повернуться додому. Нам ордена, медалі не треба. Нам саме головне, щоб повернутися додому живими, здоровими. Обняти дружину, дитину. Піхотинці продовжують утримувати визначені рубежі і щоразу тиснуть на ворога, аби клаптик за клаптиком повертати своє. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5-й канал.